Хочу подякувати всім, хто наближав цю мить. Славетну мить, якої багато хто мріяв досягти. Історія почнеться сьогодні. Той, на кого ти працюєш, просто злочинець. Ну, працюю не я, а моя фірма. Ти добре поводитимеся завтра? Я виконуватиму свою роботу. Я репортер. Я виводжу на чисту воду тих, хто цього не хоче. Вас звинувачують у тому, що ви тут проводите якісь смертельні експерименти. Я лише... На вихід. З вами все, містер Брок. Це погроза. Треба навчитись ховатись на видноті. Я добре це вмію. А ви палитесь. Хто б ви не були. Я працюю у фонді життя, і ви мені потрібні. Ми дещо винайшли. Називається симбіот. Містер Дрейк вважає, що поєднання людини із симбіотом – це ключ до еволюції. Щось мені зле. Я чую голос. Еді. Ти не справжній. Ти просто глюк. Я прийшов по майно містера Дрейка. Я не... Нащо це робити? Якщо залишишся, то знищуй тільки поганців. Домовились? А я вважаю, треба робити те, що нам заманеться. Домовились. Готовий принести у жертву те, що для тебе найдорожче. Тобі зараз має бути дуже страшно. Що ти в біса таке? Ми... Веном.